На початку наступного тижня на землі вируватиме магнітна буря. Метеочутливим людям слід бути обережними 10 і 11 квітня. На ці дні припаде геомагнітний удар. Про це повідомляє погодний сайт «Метеоагент» і уточнює, що, на щастя, ця магнітна буря тривалістю у 2 дні буде слабкою. Згідно з прогнозом, її потужність складе 4 бали. Магнітні бурі – це збурення геомагнітного поля нашої планети, викликані спалахами на Сонці. Ці процеси негативно впливають на стан здоров'я метеочутливих, літніх і людей з хронічними хворобами. Щоб захистити себе від впливу магнітних бурь, відмовтеся від шкідливої їжі, не переїдайте. Замініть каву м'ятним чаєм і пийте більше води. Не пийте алкоголь перед метеоударом і в день, коли він ударить. Добре висипайтеся. Людям з хронічними хворобами варто запастися ліками, адже в дні метеоударів вони можуть загострюватися. Прогулюйтесь незадовго до сну. 16 і 17 квітня очікується третя в місяці буря силою 4 бали. Остання і найсильніша за місяць магнітна буря прогнозується 20 і 21 квітня. Її потужність досягне 6 балів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.